Купають траншеї, будують опорні пункти, встановлюють габіони та зуби дракона. Так у Запорізькій області обладнують нові лінії оборони та фортифікаційні споруди, розповідає військовослужбовець ЗСУ на позивний «Журавель». Це один із численних зводних опорних пунктів, на якому виконуються зараз фортифікаційні роботи на оперативному рубежі для відбиття наступу. Зараз на даному зводному опорному пункті відрито траншеї і встановлюються вогневі споруди і споруди для захисту особового складу. Журавель каже, траншеї риють якомога глибше та у формі зигзагу. Щоб максимально закривати військовослужбовців, які знаходяться в траншеях від сили осколків, які будуть летіти, які розриватимуться вище траншеї зигзагом, тому що щоб гасити оцю вбивчу силу осколків і вибухової хвилі від боєприпасів, які можуть потрапляти у траншею. Споруджують тут і взводно-опорні пункти та вогневі споруди. Їх будують із залізобетонних конструкцій, каже командир інженерно-саперної роти Данило. Позаду мене знаходиться вогнева споруда. Вона призначена для укриття особового складу, збереження життя його здоров'я від засобів ураження противника, а саме стрілецька зброя, артилерійських боєприпасів і тому подібне. Воно ще буде з'єднуватися між ходами сполучень траншей, воно буде ще все обсипатися, зверху також буде досипатися ґрунтом. По бокам будуть встановлюватися блоки габіонів, а на саму раму бетонних оцих плит буде наварюватися кумулятивна решітка. Крім цього, будують протитанкові рови та обладнують міновибухові загородження. Зокрема, встановлюють протитанкові та протипіхотні міни, розповідає Данило. Стараємося робити якнайменше пробелів, щоб не було відкритих участків, щоб противник не зміг проскочити між зводними опорними пунктами. Працюємо на благо України. Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.